Громадська активістка та радниця міського голови Херсону Катерина Гандзюк померла 4 листопада 2018 року, так і не впоравшись з опіками після того, як її облили сірчаною кислотою біля власного будинку. Через 3 місяці після смерті активістки-правоохоронці нарешті назвали ймовірного головного замовника жахливого злочину. Здавалося б, розв'язка наближається. Утім, замість відповідей громадськість отримала ще більше запитань. А наближення президентських виборів взагалі загрожує повному перетворенню серйозної справи на політичне шоу. На сьогоднішній день офіційно підозрюється у замовленні вбивства Гандзюк голова Херсонської обласної ради Владислав Мангер. За версією слідства, він, керуючись особистою неприязнью, яка виникла через активну громадянську позицію Катерини, задумав її вбити. Для цього він звернувся до своїх знайомих місцевого кримінального авторитету Олексія Левіна-Москаленка та колишнього помічника народного депутата від блоку Петра Порошенка Миколи Паламарчука Ігоря Павловського. Павловський знайшов організатора нападу Сергія Торбіна, який залучив до нього ще 4 осіб. Мангер узгодив з Левіним і Павловським суму винагороди за вбивство – не менше майже 5,5 тисяч доларів. А Левіну відплатив за послугу передачею фактично в безоплатну оренду бази відпочинку на Чорному морі, стверджує слідство. Власне, Павловський, Торбін та 4 безпосередні виконавці атаки затримані і перебувають під вартою. Левін Москаленко в бігах. В суді під час обрання запобіжного заходу Мангер заперечував будь-яку свою причетність до вбивства Гандзюк та заявив, що, мовляв, навіть не був знайомий з активісткою. Причому тут я взагалі до цього злочину, який страшного злочину, який відбувся в Херсонській області. Не розумію, чому взагалі моя особа розглядається в цій справі. На думку друзів Гандзюк, Мангер, м'яко кажучи, лукавить. В 2015 році Катерина вийшла з партії «Батьківщина» після того, як 10 років віддала партії та очолювала її молодіжне крило в Херсоні. Свій вчинок вона пояснила продажем місцевої партійної організації Мангеру, якого назвала негідником та відвертим ворогом України. На виборах мера Херсону в тому ж 2015 році Гандзюк підтримала конкурента Мангера – Володимира Миколаєнка, який і переміг. Мангеру довелося обійтися посадою голови Херсонської облради. Та активістка не переставала критикувати його і звинувачувати в корупційних оборудках. Вже після нападу Гандзюк назве прізвище Мангера серед кількох ймовірних замовників атаки на неї. Утім, тепер голова Херсонської облради заявляє, що став жертвою політичного протистояння перед президентськими виборами. Мовляв, через нього тиснуть на лідера партії, яку він представляє, Юлію Тимошенко. До речі, з самої партії «Батьківщина» Мангера вже виключили через скандал із підозрою в замовленні вбивства. Утім, Тимошенко свого колишнього однопартійця підтримала, назвавши звинувачення проти нього безпідставними. Мангер навіть озвучив свою версію подій. Мовляв, Гандзюк таємно працювала на Службу безпеки України та стала жертвою протистояння між Службою безпеки та поліцією в Херсоні. А замовив вбивство активістки генерал СБУ, начальник департаменту захисту національної державності служби Данило Доценко. Я вважаю, що Данило Доценко організував напад на Катерину Гандзюк з метою дискредитації органів поліції. Мангер каже, що переживає за власне життя та стверджує, що в нього є прямі докази проти Доценка, але чомусь їх не наводить. В СБУ заяву голови Херсонської облради назвали повною нісенітницею та спробою дискредитації слідства, адже веде його проти Мангера наразі саме служба. Не виключають такий план Мангера і фахівці. Або може бути ще гірше, що це просто намагання сторони захисту створити якийсь уявний конфлікт інтересів між слідчим органом і підозрюваним. Як би там не було, Мангеру обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. 2,5 мільйони гривень на заставу одразу знайшлося у одного з адвокатів підозрюваного. Тож не просидів у СІЗО Мангер і доби. На думку ж друзів Гандзюк, разом з Мангером правоохоронці мають висунути звинувачення ще 2 херсонським високопосадовцям. Голові Херсонської облдержадміністрації Андрію Гордєєву та його заступнику Євгену Рищуку.
На лаві підсудних не вистачає ще мінімум двох осіб. І поки вони там не з'являться, крапку у цій історії ми ставити не будемо. Прокуратура казала, що справу розслідували на 90%. Можливо, прізвище Рищука та Гордєєва якраз у тих 10%, що залишились? Дуже на це сподіваємось. Утім, у слідства до Гордєєва та Грищука, які представляють блок Петра Порошенка, претензій немає. А до Мангера з «Батьківщини» є. Цей факт наводить спостерігачів на думку, що резонансну справу намагається використати в політичних іграх напередодні президентських виборів. Справу Гандзюк, саме вбивство, зробили вигідним, щоб використати проти певних політичних груп. З точки зору того, що є певна інформація по ще декільком людям, які могли бути сопричетні, але якимось дивним чином по ним нічого не відбувається, в мене є побоювання, що це дійсно суди політична справа, а не намагання розкрити злочин. Наближення виборів в будь-якому разі робить цей процес політичним. Саме таку лінію захисту обрав би будь-хто зі звинувачуваних. Але вибори – це не привід не докопатися до істини в жахливому вбивстві. Вся країна досі чекає на відповідь, хто все ж таки вбив Катю Гандзюк.